Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного. Системно працюють українські військові спецслужби по мілітарних об'єктах, воєнних об'єктах на території Росії і об'єктах інфраструктури, яка забезпечує російську армію. От, зокрема, у російському Туапсе при Чорноморському місті було зафіксовано проліт якраз дронів, як кажуть росіяни, завжди самольотного типа, і згодом і влучання цих дронів у нафтопереробний завод у Туапсе. Бачимо, як яскраво палає цей об'єкт. Резервуари із пальним або дизельним пальним, або іншими, власне, паливно-мастильними матеріалами спалахнули на цьому об'єкті. Власне, вчора ввечері почали з'являтися повідомлення і відео з Туапсе про те, що дрони атакують нафтопереробний завод, і згодом виникла пожежа. Поки що про масштаби цієї пожежі ми можемо робити висновки саме із відеокадрів, які поширили місцеві мешканці. От офіційна позиція там російського Міноборони, очевидно, десь зараз з'явиться, як і їхніх рятувальників, але от довелося їм, очевидно, всю ніч гасити. Такі об'єкти, як правило, горять багато годин. Приклад, наприклад, у Клинцях Брянської області нафтобаза, яка горіла 12 годин нещодавно, аж поки вдалося більш-менш приборкати там вогонь. В цьому випадку маємо цілий нафтопереробний завод, який спалахнув, і знову ж таки українські дрони долетіли до цілі, влучили у неї і підпалили цей нафтопереробний завод. Формулювання місцевих російських там офіційних органів, як ми знаємо, які брешуть у будь-якому випадку, очевидно, полягатиме в тому, що попитка атаки із воздуха була пересічена і так далі, що всі дрони були ліквідовані, але відео уже, що називається, витекло в ефір, втекло в соцмережі, його активно поширювали, і тут уже проти реальності не попреш, якими б не були ці прес-релізи, формулювання російського Міноборони чи там ДСНСників їхніх, це точно не врятує ситуацію, це точно нікого не переконає, що дрони там не влучили в ціль, були знешкоджені ребами або іншими засобами. Ну і можемо також послухати безпосередньо враження і реакції місцевих мешканців, які супроводжували ці дрони от своїми камерами, смартфонами, знімали маршрути їхнього прольоту, ну і активно коментували під час цього те, що бачили. Сейчас убьют. Сбейте, пожалуйста. Сбейте. Дальше, куда он? Он на город. Ось так, просто благали вони фактично якісь невідомі сили, аби ті збили на цей дрон. Щас заб'ють, ну не збили. Як бачимо, не збили. Дрон влетів у нафтопереробний завод. Там ще були, власне, відео з коментарями, куди біжать, що робити. Насправді, от місцеві мешканці там біля Туапсе, це такий прикавказький регіон, як ми знаємо, при Чорномор'ї з російського боку, вони були серйозно розгублені стосовно того, що ж насправді відбулося. Ну, вже голова Туапсинського району Сергій Бойко повідомив про те, що спалах, возгорання, як вони кажуть, вдалося локалізувати. Тобто, мається на увазі, що пожежа не поширюється далі нафтопереробного заводу, що горить саме той об'єкт, і стверджує місцева влада, що вдалося більш-менш взяти під контроль цю пожежу. І зараз іде ліквідація горіння. Тобто, ну, фактично до ранку цей нафтопереробний завод горів там у Туапсе. Ну і також, власне, з'являються кадри із іншого об'єкту на Росії. Йде мова про Красноярський край, який далеко від українського кордону. Ну, але там спалахнула потужна пожежа на виробництві, де виготовляли аерочовни. І знову ж таки кадри, які поширюються у соцмережах, в телеграм-каналах, вказують на те, що дуже масштабне загоряння, надзвичайно велика пожежа, про її там масштаби і кількість квадратних метрів, які горять, зараз складно сказати, але очевидно, що йде мова, якщо не про тисячі, то про сотні квадратних метрів, тобто горить цілий завод з виробництва аерочовнів. Що таке аерочовни? Це, власне кажучи, ну, такий от човен на подушці, який снігом може рухатися під дією, власне, двигуна і потоку повітря. Ось так воно
власне, він виглядає. Чи, знову ж таки, це випадковість, чи диверсія, адже, складно собі уявити, щоб дрони злетіли з України у Краснодарський край, але, зрештою, різні дивовижні сценарії здійснення операцій на території Росії вже спостерігали і в Новгородській області, і в багатьох віддалених районах. Знову ж таки, вибухи на Байкало-Амурській магістралі, яка дуже-дуже далеко від України. Все це здійснювали в тому числі українські спецслужби. Тому, і, можливо, не відкидаємо версії, що і те, що відбулося в Красноярському краї, на цьому заводі з виготовлення аерочовнів, ця пожежа, це теж якась спеціальна операція українських спецслужб, але можуть бути інші версії. Може бути диверсія, може бути вже таке класичне російське легендарне головотяпство, тобто безвідповідальність персоналу, де щось замкнуло, от завод і спалахнув. Отож, бачимо, що пожежі на Росії тривають, і це зігріває нам серця, і нехай таких пожеж, звичайно, буде більше, особливо на тих об'єктах, які безпосередньо підтримують так чи інакше російську агресію, чи інфраструктурно, чи там зберігаються російські боєприпаси, або ж виготовляється російська зброя.